Родина Ярослава Ждемарова. Я коротко розумію, що сьогодні в мене така функція. Я просто звертаюся до наших глядачів, хто з журналістики, з правозахисних організацій. Є люди, я знаю, що дуже часто дивляться хлопці нас там з Головкому, з інших друкованих таких, друковано онлайн ЗМІ. І пацани часто, і дівчата підхоплюють якісь тренди, якісь новини, які ми тут озвучуємо, які ми знаходимо. Я хочу попросити тих з правозахисників, хто нас дивляться, звернути особливу увагу на цей кейс. Це кейс Ярослава Ждемарова, людини, яка один з 22. Та. Це один з тих, хто кого пробують зараз, кому пробують пришити тероризм, що є абсолютною нісенітницею, просто повним нонсенсом. Ну, по-перше, пришити тероризм захиснику батьківщини, навіть якби він ним був, це в принципі само по собі. Ну, фантастика повна. Слухай, але тут Ждемаров не був комбатантом. Взагалі не вистачить на всіх, тому що от мене відкрита сторінка Богдан Зі, за якого там він теж один з кримських татарин, ну фактично наполовину, я так розумію, який облив синьо жовтою фарбою приміщення там військомату в Євпаторії і підпалив його, і його засудили на 15 років. Причому що це хлопець, художник і так далі. Тут таких людей маса, просто величезна. Маса, і про них всіх треба пам'ятати, тому що це не можна просто перестрибувати через події або щось забувати, ніби війна все спише. Ні. І про цих 22 теж не можна забувати. Зараз ми слухаємо от ексклюзивні записи від родичів. Так? Вікторія Ждемарова, дружина Ярослава. Послухаємо її, а потім я ще розкажу коротко про його діяльність гуманітарну в Грузії, тому що це мені здається важливим. Тільки коротко. У нас дуже максимально швидко коротко. Рома сьогодні буде купірувати мої там спроби це занурення Ні, вони не зайві, але просто нам треба дуже швидко рухатися. Давай, поніслася. Бо о 21-й в мене запис програми USA plus UA, просто по графіку. Вікторія. На Дону. Мій чоловік – колишній військовослужбовець. Він проходив військову службу за контрактом в Нацгвардії України. З 2016 по 2019 роки він був кінологом в полку Азов. У вересні 2019 року він звільнився, та з того часу він не мав жодного зв'язку та жодного відношення до військової служби та армії України. Він продовжував свою професійну діяльність, працював кінологом, дресирував собак. Та за декілька місяців до повномасштабного вторгнення в Україну він почав розвивати ще бізнес продажу питної очищеної води. 24 лютого ми зустріли у себе вдома на лівому березі Маріуполя. Як багато жителів нашого міста, ми не виїхали з самого початку, а потім вже не мали такої змоги, тож ми пережили все те маріупольське пекло від початку до кінця. Довжиною в 2 місяці, і весь цей час Ярослав був зі своєю родиною, він піклувався та дбав про мене, про свою маму, про свою сестру. 23 квітня нас примусили евакуюватися, та щоб далі переміщатися окупованими територіями, потрібно було пройти обов'язково так звану фільтрацію. Нас привезли в село Безіміна Донецької області, і там військові ДНР перевіряли документи, у чоловіків запитували про проходження військової служби та про роки служби. Ярослав чесно відповів на всі ці запитання, в нього забрали документи та наказали чекати, коли заберуть на допит. Вночі на 24 квітня його військові ДНР вивели з кімнати, і вперше за весь цей час, за рік і 2 місяці, я побачила його вчора на фото та відео з залу суда. На момент затримання та за 3 роки до цього Ярослав був цивільною людиною. Тобто він був взятий в полон цивільним. Це вже порушення прав людини. Та Росія, щоб замуляти очі, намагається зараз видавати його за діючого військового, як вони пишуть, за оборонця Маріуполя та Азовсталі. Це зухвала брехня. Мій чоловік не військовий. Він, звичайно, мирна людина. Він цивільний заручник, проти якого прямо зараз фальсифікують карну справу. І це пряме порушення норм міжнародного права. Та ще один військовий злочин Росії проти наших громадян.
І поки наша влада намагається донести всьому світові, як Росія повинна поводитись з полоненими та цивільними заручниками, що їх потрібно відпускати, інша країна не гає часу та намагається засудити якомога більше невинних людей та виносити якісь абсурдні вироки від 15 років до довічного. Так, це Вікторія перша. Вікторія Ждемарова була дружина цього хлопця. Я знаю від свідків, від тих людей, хто близькі і є колегами Слави, Ярослава. Він зустрів атаку на Маріуполі останні тижні свого життя в Маріуполі перед його захопленням в полон і його незаконним утриманням в підвалі разом з собакою і 13-річним котом. Тероризм, якщо можна назвати тероризмом, спробу вберегти кохану жінку і двох тварин, за яких ти відповідаєш. Ну, але це Росія, словом. Я додам ще одну історію. Доля Ярослава Ждемарова дуже важлива з точки зору своєї абсолютно неймовірної унікальності на теренах пострадянського простору, де права тварин, як таких, нехтуються шалено. Я дуже люблю Грузію, дуже люблю Південний Кавказ, та й Північний, я, в принципі, люблю Кавказ, але це найбезвідповідальніше місце, мабуть, на планеті, або, принаймні, з тих, що я знаю, по відношенню до тварин. І от Ярослав був один з тих, хто допомагав єдиному на Південному Кавказі притулку для тварин, який рятував десятки і сотні викинутих з подвір'я на вулицю абсолютно різних істот, від котів, собак, від породистих, від службових, до декоративних, до без хатченків, безпородних. І це абсолютно неймовірна історія, в якій буквально кілька людей, зокрема Ждемаров, і моя близька подруга Лена Березіна її звуть, вона живе в Грузії, вже понад 10 років займається саме цим. Я попрошу зараз кілька слайдів, кілька кадрів, погляд на Ждемарова з Грузії. І це світлини, і це пост Лени, і потім її коротке пояснення того, що сталося. Тому що це важливо, і це єдині люди. Так сталося, що всі вони були в Грузії в останні роки, і так чи інакше подорожували туди, роблячи свою роботу. Ярослав був один з них. В відосі, студія підказує, що в відосі фотки. Давайте послухаємо коротке. Там це буквально треба було поставити вас, Льошко. Я просто перепрошую, про це треба інформувати до етеру. Ну, я так, не буду я тобі зараз сказав, що у нас два фрагменти відео. Відео, ти кажеш про фотографії зараз. Так, фотографії. Добре, Влад, давай тоді друге відео, там, де містить фотки, і далі поїхали. Привіт, мене звати Лена Березіна. Я владелец приюта для бездомных собак, который находится в Грузии. Ярослава Ждемарова, который сейчас находится под судом в Ростове на территории Российской Федерации, я знаю с 2019 года. Уже на тот момент он не был военнослужащим и работал по своей специальности, был кинологом. Вот я сейчас нахожусь на территории приюта. Сейчас не знаю, как перевернуть видео. Ну, вот тут вокруг меня всякие граждане роятся, да. Вот. Значит, у меня есть фотографии со Славой, там видео его собственное, как он работает с нашими собаками. Но я считаю, что дело сейчас даже не в этом. Не в том, что он такой хороший парень, там, хорошо относится к собакам, к людям, хотя это тоже важно, безусловно. Вот. Дело в том, что на момент своего ареста Ярослав Ждемаров был гражданским лицом. Он никогда не держал в руках оружие, он проходил службу в Азове, кинологом и ушел оттуда уже 5 лет назад. И на момент попытки его эвакуации из разбомбленного Мариуполя, где он с семьей сидел там в подвале 2 месяца, потому что его дом был разрушен, он был гражданским лицом и был незаконно арестован, когда он с матерью, женой и сестрой
пытался эвакуироваться из разбомбленного города. Он не прятался, ни от кого не скрывался. За ним никакой вины не было, никакой он не террорист. И вот это самое главное, что я сейчас хочу сказать. Я надеюсь, не знаю, там, какими силами, земными или небесными, что справедливость в конце концов восторжествует. Почти больше года Слава находится в заключении ни за что. Только потому, что он там попался под руку. И он не один такой. Очень много пишут об обмене военнопленных. Вот. А сколько гражданских лиц находится в плену, и их никто не меняет, мы, наверное, не знаем эту цифру. Еще раз повторю. Я свидетельствую, что кинолог Ярослав Ждамаров был гражданским лицом и находится под судом как террорист незаконно. Так, кинологів. Кінологів судять від 15 до вічного. Слухайте, у мене є свій коментар.